У цьому приміщенні відбувається запуск. Працівник підпалює факел і підносить його до спеціального отвору. Всередині видно, як горить гніт. Котел запущено. Поступово тепло надійде до квартир херсонців таких, як Марина Яценко. Її син підхопив застуду в садку і не може вилікуватись через холод в квартирі. У нас 13 градусів. У нас 15 градусів у квартирі. Ми опалюємо дуйкою та конвектором. За 10 днів, наприклад, вчора зняла показники, намотало 350 кВт. Сам будинок до прийому тепла готовий. Тут 86 квартир підключені до центрального опалення, розказала голова ОСББ «Старт». Із тих 86 квартир 56 були боржниками на 1 листопада. Я зверталась до мешканців, ну, заплатіть, будь ласка, 452 тисячі – це півмільйону. Я на 8-му поверсі, сонячна така квартира. А як бувають такі дощі холодні, і ці, то важко, певно, що тяжко. Херсонська ТЕЦ заборгувала Херсонгазу 40 мільйонів гривень. Саме тому опалення не було запущено 9 листопада. Причиною стала заборгованість Херсонської ТЕЦ за розподіл природного газу перед АТ «Херсонгаз». Але дякуючи перемовинам, які закінчилися успішно, було досягнено відповідних домовленостей, і сьогодні в нас газова засувка розпломбована. Одним із чинником цієї заборгованості став високий рівень заборгованості населення наших абонентів перед Херсонською ТЕЦ. Наразі він складає близько 150 мільйонів. Голова правління Херсонгазу ситуацію прокоментував так. Люди і споживачі тепла – це половина міста. Мають на собі відчувати лише комфорт і піклування. Не мають відчувати зобов'язання і права за договором тієї чи іншої господарської сторони. Зокрема, і про це ми домовилися із директором Херсонської ТЕЦ. У мене велике прохання до всіх людей, до тих, хто споживає теплоносій від АТ «Херсонська ТЕЦ». Будь ласка, своєчасно розраховуйте за отриманий теплоносій і своєчасно сплачуйте за перерозподіл газу і за поставлений газ. За словами Ірини Ліпіхіної, головам ОСББ Дніпровські та Суворівські районним радам повідомлено про подачу тепла. Нагадаю, Херсонська ТЕЦ не змогла 9 листопада подати теплоносій до осель своїх споживачів. Акціонерне товариство «Херсонгаз» відмовилось розпломбувати вхідну газову засувку та забезпечити постачання природного газу на підприємство. Через це Херсонська ТЕЦ зверталась до господарського суду Херсонської області. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.